Добрий день вам усім! Як ми вас довго ждали, хлопці! Добрий день! Добрий день! Селяни з Благодатного на Херсонщині зустрічають перших іноземних журналістів. Знімальна група міжнародної агенції «Рейтер» зайшла у поселення практично слідом за воїнами ЗСУ. Кадри зі звільненої української землі заполонили ефір західних медіа. Ось журналіст британського телеканалу Sky News у прямому ефірі обіймається з жителями на околиці Херсона. Неймовірна мить. Ми на околиці Херсона. Нас супроводжують військові. Як бачите, люди в повній ейфорії. Провідні видання супроводжують свої матеріали відеороликами, на яких українці зі звільнених територій святкують прихід української армії. Американський телеканал NBC News назвав утечу росіян з Херсона ганебною невдачею Путіна і ключовою подією у ході російсько-української війни. Відхід через Дніпро, що розділяє регіон, знаменує поки що одну з найбільших невдач Путіна, котрий, ймовірно, втратив найбільший здобуток у цій війні. Про програш Путіна і тріумф Володимира Зеленського пише видання «Політико». За даними аналітиків, відхід з Херсона підірве бойовий дух росіян. Такої ж думки й фахівці з британського аналітичного центру. Взяття Україною Херсона надійно захищає всю західну частину країни, а також на південному узбережжі Миколаїв і Одесу. Ці міста важливі для економіки України, звідти триває експорт зерна. І ще це вказує росіянам, що вони тепер не зможуть поткнутися в жодну частину України на захід від Дніпра. Росіяни тікають у паніці, підкреслює «Гардіан», і виносить у заголовок статті цитату одного із захисників – «Раша капут». І це черговий стратегічний провал, підкреслює міністр оборони Великої Британії Бен Волес. На його думку, простим росіянам час замислитись, заради чого все це було. Російська армія зазнала суттєвих втрат унаслідок незаконного вторгнення, а здобула лише міжнародну ізоляцію та приниження. Україна тиснутиме далі. Британський міністр оборони обіцяє подальшу підтримку Києва у визволенні своєї землі. Такої ж думки і президент Франції Еммануель Макрон. А міністр закордонних справ Британії Джеймс Клеверлі підкреслює, що звістка про звільнення Херсона надійшла у річницю завершення Першої світової. За словами чиновника, українські солдати борються за мир так само, як ті, хто здобув перемогу 1918 року. Ірина Іванова, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».